Окремо хотів би звернутися до жінок. 20% полтавської поліції – це наші чудові, красиві і розумні жінки. Переддень весняних свят, дорогі наші жінки, вітаю вас. Ми знаємо про те, скільки на ваших плечах. Але все, що може досягнути мужчина, залежить тільки від вас, від кожної з вас. Ви проводжаєте своїх чоловіків на роботу, ви збираєте своїх дітей до школи, ви переживаєте за всю свою родину, і ви робите дуже багато для того, щоб кожна сімейна родина була в злагоді, була успішна, була впевнена в тому, що сім'я тримається купи. Я зараз звертаюсь до всіх тих жінок, чиї поліцейські зараз тут, на цьому Майдані. Підтримайте їх, вони потребують вашої підтримки. Вітаю жінок поліцейських з Полтави. І вітаю всіх полтавських жінок з прийдешніми святами.